Коронакриза позначилася на всіх. Роботодавці підраховують збитки, а наймані працівники стають безробітними. Торік число тих, хто залишився без роботи, зросла у Дніпрі в шестеро. Фахівці кажуть, втриматися на плаву змогли лише ті, хто адаптувався до нових умов або перейшов на дистанційку. Як карантин позначився на бізнесі та як змінився ринок праці, розкаже Марія Трибушенко. Ресторанний бізнес одним з перших зіткнувся з наслідками жорстких обмежень через коронавірус. Федір, власник мережі кав'ярень, розповідає, карантин застав його зненацька. Самий перший локдаун, який був в марті-апрелі місяця 2020 року, ми пережили крайне тяжело. Фактично, компанія була на грані закриття. Але минув час, бізнес трохи оговтався, каже дніпрянин. Зараз його кав'ярні працюють у звичайному режимі і навіть без збитків. Є небольшое зниження именно нашого доходу за счет нових затрат, яких раніше не було, зв'язаних зі средствами індивідуальної защити. Все остальное, в принципі, можна сказати, що на тому же рівні, який був до карантину. А ось працівники івент-індустрії не отямилися й досі. Дар'я Бондаренко – співвласниця студії декору та квіткової крамниці. Разом з командою вже 7 років займається оформленням свят. Дівчина каже, 2020 виявився дуже важким. Дохід зменшився вдвічі, а квіткова крамниця й дотепер працює в збиток. На зиму, то есть из-за вот этой непонятной ситуации в стране, пришлось частично распустить команду, и в этом году мы будем ее снова восстанавливать, потому что понимали, что не сможем вытянуть ни по зарплатам, так как мы еще, наш приоритет в работе – это зимние корпоративы для команд, для компаний, и в этом году корпоративов практически не было. У Дніпровському центрі зайнятості кажуть, торік кількість безробітних суттєво зросла. До впровадження карантину в них на обліку перебувало майже 4 тисячі людей. До кінця 2020-го стало практично 24 тисячі. У 2020 році були працевлаштовані майже 10 тисяч осіб, з яких 7,5 тисяч мали статус безробітного. Сьогодні на обліку в Дніпровському центрі зайнятості перебувають 5 348 осіб. Фахівці одного з найбільших сайтів з пошуку роботи говорять, з початку карантину вакансій поменшало майже втричі. Серед найбільш постраждалих – сфера обслуговування, готельно-ресторанний та шоу-бізнес. Натомість ті галузі, хто змогли перейти на дистанційну роботу, навіть збільшили свої статки. Можна сказати, що ті професії, які змогли перейти в онлайн, стали більш затребуваними. І, наприклад, менеджери з продажів тепер шукають не тільки офлайн, а й онлайн. І IT-сфера також дуже швидко підіймається, і велика кількість людей переходить саме в онлайн, на дистанційку і в IT-сферу. Експерти кажуть, серед професій попит на які зростатиме – IT-спеціалісти, маркетологи, фармацевти, менеджери з продажу, дизайнери та фахівці у сфері сільського господарства. Марія Трибушенко, Сергій Азовських, Денис Крикус та Ярослав Зособа. Open News, телеканал «Відкритий».